Тривожна звістка з Києва. Інформацію про можливі провокації на Прикарпатті надіслав голові ОДА Андрій Троценко нардеп Геннадій Москаль. Їх буцімто готують спецслужби Російської Федерації. У своєму листі депутат запевняє, що дані отримав з достовірних джерел. Тож нині текст звернення чиновники обговорили на Раді оборони області, а згодом губернатор зачитав його для громадськості та преси. На 28 квітня поточного року, в день, який вважається створенням дивізії СС Галичина, центральними вулицями Львова, Івано-Франківська та Тернополя плануються багаточисельні проходи маршем з символікою СС Галичина та гаслами, які сприйматимуться жителями Південно-Східної України як загроза свободі, життю та майну. Будуть лунати заклики до фізичного знищення сепаратистів, плануються погроми осередків КПУ, партії регіонів та адміністративних будівель. Втім, справжні бійці дивізії СС Галичина на жоден урочистий марш в Івано-Франківську не вийдуть, як мінімум через стан здоров'я та поважний вік. Є голова СС Галичина, 92-річний Михайло Мулик. Я з ним говорив, їх залишилось десяток чоловік. І СС Галичина ніяких походів робити не буде. А хто буде так, як то є, можуть бути провокатори під СС Галичину. Ну не Галичина, таких людей треба відстороняти і присікати, якщо такі провокатори будуть. СС Галичина ніяких походів робити не буде, тому що нема кому робити. Вони люди вже літні. Не лише 28 квітня і травня. Неві свята турбують владу, бо, як припускає у своєму листі Геннадій Москаль, у ці дні теж можливі провокації, як протистояння буцімто неонацистам та бандерівцям. Тож голова ОДА радився із громадськістю та пресою, як цьому запобігти. Одна з пропозицій – на День перемоги автобусом відвести ветеранів з меморіального кладовища до філармонії на урочистості. Вони як будуть йти, то будуть йти завжди скупчені – по 4, по 5, по 6, по 10 чоловік. І щоб не було ніяких провокацій, це краще зробити, щоб посадити їх біля меморіального кладбища, відвести їх, і на тому буде. І ніхто не буде провокації ніякі робити, і людей скупчення не буде. Все буде спокійно. Наразі обласна влада просить прикарпатців не піддаватись на провокації, а силовики перебувають у стані повної готовності дати відсіч гастролерам.